Ментам ганьба! Яка різниця? Камер! Геть з України ментом! Камер! Приберіть, я забороняюся! Я забороняюся! Можна до вас звернути вулицю? Подивіться, на мене перший раз, але я не можу. Ви вас знаходиться на Майдані, ви не маєте. Ваше посвідчення, будь ласка. Хто ви такі? Показуйте. Давайте, ви вибирайте мою вимогу. Ні. Він на закону про міліцію. Хто ви такий, щоб вимагати? Ти сюди прийшов? Будьте ласкаві, представте. Покажи посвідчення, тоді я буду знати, що я говорю з міліціонером. Прізвище? Ваше звання. Покажіть на посвідчення. Будь ласка. Покажіть посвідчення, я до вас звертаюся, покажіть посвідчення. Давайте гражданське задержання оформляти. Якщо ви вимагаєте щось від людей, ви маєте право пояснити, хто ви. Покажіть, будь ласка, я Майдан, я можу тут знаходитися. А ви забороняєте тут знаходитися журналістам? День вранці. Я не є учасником якої акції. Ваші посвідчення, куди я маю виходити? Проходьте, ми тут лишимося. На яких підставах я маю пояснити? Тут недалеко, ми бумаги. Ми звідси нікуди не підемо. Я нормально. На яких підставах ми маємо повісити? Ви хто такий, щоб мені запретити? Яке нас не стосується? Ми не учасники мирної акції. Чому це мирна акція? Щоб мені пропонувати? От так. Я був день, були учасники. Цілий день. А о 10-й? Чувак, ти мене тут взагалі не бачиш. Покажи посвідчення. Покажи посвідчення. Поки ти не покажеш посвідчення, ти чувак. Так. А ну йди сніми. Один же дзвінок вже є. Ви це на Майдані, люди можуть знаходитись на Майдані вдень, вночі і так далі. А чому він до п'яна толпа? Ми не кричимо в мегафони. Прізвища цих людей немає, в них немає ніяких гасел. Скажіть, знаходитись на Майдані вночі можна? Можна. Відмовляєте. Розумієте, що знаходитись на Майдані? Не пройде. Це не акція, відбувається. Ви не маєте права трактувати. Задовільнити статтю 307. Давай покажу своє посвідчення. Були до 10-ї, зараз ми не учасники акції. Мусора наїхали на нас опять. Яке право речі, ми просто чиїсь речі. Почнемо проводити о 8-й, коли не можна. Опять цей штурмів. Це наш Майдан, не ваш. Заходи, проводили. Проводили.